Мої вітання! Сьогодні ми поговоримо про новітній американський стратегічний бомбардувальник B-21 Raider. Історія створення його створення. У 2014 році Повітряні сили США оголосили конкурс на створення перспективного стратегічного бомбардувальника. У конкурсі взяли участь два проекти – від корпорації Northrop Grumman та від спільного консорціуму Boeing та Lockheed Martin. Проект Northrop Grumman був заснований на досвіді створення бомбардувальника B-2 Spirit. Він являв собою дозвукове літаюче крило, виконане за технологією стелс. Цей проект мав ряд переваг, у тому числі менші розміри і вес, а також більшу маневреність. У жовтні 2015 року Повітряні сили США оголосили про вибір проекту Northrop Grumman. Корпорація отримала контракт на повномасштабну розробку та випробування літака. Розробка B-21 тривала 4 роки. У 2016 році було вперше представлено зображення літака. У 2022 році відбувся перший політ прототипу. B-21 Raider є найсучаснішим стратегічним бомбардувальником у світі. Він має безпрецедентні можливості щодо проникнення у ворожу оборону та доставки високоточних ударів. Історія створення B-21 Raider – це історія успіху американської авіапромисловості. Цей літак є символом військової могутності США та гарантією їхньої безпеки. Основні характеристики. Розмах крила – 50 метрів. Довжина – 21 метр. Висота – 5 метрів. Крейсерська швидкість – 750 км на годину. Максимальна швидкість – 1010 км на годину. Максимальна висота польоту – 15 тисяч метрів. Максимальна дальність польоту – 11 тисяч кілометрів. Всі характеристики взяті з інтернету. Озброєння. Може нести на борту як звичайну зброю, так і ядерну. А також проєктовані та перспективні системи озброєння. Очікується, що В-21 буде озброєний наступною номенклатурою зброї. Звичайні бомби, у тому числі керовані бомби GBU-31, GBU-32, GBU-33, GBU-34 та GBU-35. Ядерні бомби, у тому числі V-61-12, крилаті ракети, у тому числі AGM-158C LRASM. Дякую за увагу, побачимося в наступному відео.